Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, не чути аж на гори, чути аж на гори. Збираємося, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Веснянки – назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. Одним із різновидів веснянок є гіївки – пісні, що виконувалися тільки у час великодніх свят. Один з таких заходів пройшов у Федькові. Сільський голова Переріслянської громади Володимир Молдавчук зазначив, що жоден народ не має майбутнього без його минулого. Сьогодні поминальна неділя. Від слова пам'ять, згадувати, пам'ятати. Немає майбутнього той народ, який не пам'ятає свого минулого. Тож сьогодні нехай кожен з вас пірне у вир минулих років. Побачить, як наш український народ шанує традиції, як пам'ятає про них. І нехай кожна гаївка, яка сьогодні прозвучить на цьому святому місці, лунає в серці кожного солдата, хто в цю мить відстоює незалежність нашої держави. Гаївочка, гаївочка, дочка, устала ранешенько, милася білесенько, устала ранешенько, милася білесенько. Дякую за перегляд!
згадав про українських захисників на фронті та боротьбу за збереження традицій і звичаїв директор Федьківського ліцею Михайло Скирбашевський. Свято Гаївки, згадати те, що було колись, і наші воїни захищають нас своїм життям, ризикуючи, боронячи Україну і боронячи наш край. А ми покликані тут боронити наші традиції, наші звичаї. І тому я щиро вдячний тим гостям, які приїхали, тим педагогам, тим вчителям Цуцилова, Переросля, Волосова, Федькова, які брали участь і доклалися до цього дійства. Отець церкви святої великомучениці Параскеви Микола Григорук нагадав присутнім про важливість відзначення такого свята, його мету та роль для майбутнього. Збираємося сьогодні, щоб прославити найперше воскреслого Христа, подякувати йому за велику любов до нас, за те, що віддав своє життя задля нашого спасіння. Збираємося сьогодні, щоб продовжити наші традиції, щоб не забувати те, чого нас навчали наші предки. Збираємося сьогодні і проводимо ці гадівки, щоб показати цілому світу, що Україна живе, Україна продовжує любити своє, і вона передає це майбутнім наступним поколінням. Thank you.
з усіх боків леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде, що він... Важливість збереження традицій та звичаїв – основна мета заходу, каже начальник відділу освіти і молоді Переріслянської сільської ради Іван Криска. Головний освітянин громади зазначив, колективи підготувались добре, та й сам захід зміг нагадати підростаючому поколінню про культуру давніх років. Участь брали заклади освіти Переріслянської громади, це був Волосівський ліцей, Переріслянський ліцей, Цицилівська гімназія і Федьківський ліцей. Учні, як ви бачили, гарно підготувалися, було проведено хороший захід. На мою думку, також ми побачили відновлення цих традицій, які десь вже трошки наші предки нам передавали, але вони з часом забуваються, тому цей захід був присвячений тому, щоб ми могли відновити традиції, щоб ми могли передати підростаючому поколінню історію, бо, як було вже сказано, хто не знає свого минулого, той не буде мати майбутнього. Тому і проводимо такі заходи. Кавалеру.
Ой, ходжу я по торгу, свої пани не пишу. А ми її видимо, та ми її не дамо. Ми вам коней нашлемо, свою пану візьмемо. А ми коней продамо. А ми гусей спродамо, зай вам, пани, не дамо. Ой, хожу я по торгу, свої пани не видимо. А ми її видимо, та ми її не дамо. Ми вам мишей наженем, свою пану ми візьмем. А ми мишей вип'ємо, зай вам, пани, не дамо. Ой, див, дивна ду, та повідай, козе, правду, та повідай, козе, правду. Ой, див, дивна ду, та що ж я вам повідати маю, та що ж я вам повідати маю. Ой, див, дивна ду, та як дівчатонька скачуть, та як дівчатонька скачуть. Отак отак дівчатонька скачуть, отак отак дівчатонька скачуть. Ой, до гору, то в долину, ой, до гружу, то в калину. Ой, див, див, дивна ду, та повідай, козе, правду, та повідай, козе, правду. Ой, див, див, дивна ду, та що ж я вам повідати маю, та що ж я вам повідати маю. Ой, див, див, дивна ду, та як парубочки скачуть, та як парубочки скачуть. Ой, див, див, дивна ду, отак отак парубочки скачуть, отак отак парубочки скачуть. Ой, до гору, то в долину, то в полячі, то кропиву. Ой, див, див, дивна ду, та повідай, козе, правду, та повідай, козе, правду. Ой, див, див, дивна ду, та що ж я вам повідати маю, та що ж я вам повідати маю. Ой, див, див, дивна ду, та як старі баби скачуть, та як старі баби скачуть. Отак отак старі баби скачуть, отак отак старі баби скачуть. Ой, до гору, то в долину, ой, до гружу, то в калину. Ой, див, див, дивна ду, та повідай, козе, правду, та повідай, козе, правду. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. Ой, клонила настечка по саду, та й збирала настечка лободу, та й сказала настечка куд-куда, бо пробила ніженьку на бурляк. Ой, піду я до дячка, дай ми вийме з ніженьки
свободу, та й сказала Настечка куд-куда, бо пробила ніженьку на бурляк. Бой піду я до дячка, до дячка, найми вийме з ніженьки бурлячка. Болить мене ніженька з бурлячком, болить мене серденько за дячком. Ой, на горі корито, корито, повно води налито, налито. Дівки ноги вимили, вимили, хлопці юшку випили, випили. Ой, зацвели фіялочки, зацвели, аж ся
Своїми враженнями поділилась учасниця одного із колективів Вікторія. Дівчина розповіла, які гаївки співали та скільки часу зайняла підготовка до заходу. Ми співали гаївки «Грай, жуче, грай», «Райські двері утворилися». Нам дуже сподобалось, оскільки це так класно, тому що традиції українські, вони не зникають. Ми хочемо їх підтримувати. Наш колектив готувався приблизно тиждень-півтори. Нам було однозначно дуже легко, тому що ми того року також біля церкви співали гаївки, тому нам було взагалі без проблем. Ми насправді дуже вдячні всім нашим учасникам і нашому керівникові, тому що це дуже класно. Ми відновлюємо традиції.